Інформаційний підсумок дня в прямому ефірі Суспільного. У студії для вас працює Ірина Хохотра. Вітаю вас сьогодні у випуску. Не хочеш платити за доставку газу, відрізайся від труби, кажуть газовики. Пояснюють, суму за транспортування вираховують за фактичне споживання за минулий газовий рік. Об'єднатися навколо Тиврівської ОТГ хочуть громади 17 навколишніх сіл. Єдина дівчина в області, яка грає на гобої, найважчому у світі духовому музичному інструменті, живе у Вінниці. Близько 200 мешканців Іллінців та навколишніх сіл зібралися сьогодні біля будинку місцевого жителя Вадима Когута. Він же і зорганізував людей, виклавши відеозаклик у соцмережі. Причиною тому стала плата за транспортування газу до будинку, в якому ще ніхто не жив. Чоловіку за рік за доставку газу нарахували понад 4 тисячі гривень. Приїхала і речниця Вінницягазу Лариса Логінова, аби розповісти людям, звідки взялася плата за розподіл. 385 гривень 0,5 копійок треба заплатити, ну, тобто за постачання газу. Вони розділили 4 620 гривень, поділили на 12 місяців, вийшло 385 гривень 0,5 копійок. За що платити, Вадим Когут з Іллінців каже, не розуміє, бо на газовому лічильнику – нулі. Він тільки був прокручений на заводі. У будинку, додає Вадим, ніхто не проживає. Тут потрібно закінчити внутрішні ремонтні роботи. Відкриємо кранчик і ось. Де газ? Газ тільки тут. Аби отримати роз'яснення щодо платіжок за доставку газу, Вадим разом із мешканцями Іллінців і навколишніх сіл збираються біля місцевого управління експлуатації газового господарства. Директора на місці немає, йдуть у сусідній кабінет до старшого майстра Євгена Колобаєва. Цілі села вели газ. Всі купляли за свої труби, смолили, платили, году, все робили, щоб їм провели цей газ. Пройшло скільки? 2, 3, 4 роки, все не їхнє. Всі газопроводи передані на баланс Іллінецькому газовому господарству. Ми вклали свої гроші, ми вкладали люди. Ви тепер їх забрали, то ви змістіть нам ці гроші тоді. Вони ж у вас вже. Колобай радить телефонувати до прес-секретаря підприємства «Вінницягаз». Вона додає, має приїхати до Іллінців. Приїдуть сюди люди і дадуть вам відповідь. Тим часом біля будинку Вадима Когута збирається до 200 людей. З собою принести платіжки та абонентські книжки. Таміла Мотовило каже, у будинку її сусідів ніхто не проживає 6 років. Переїхали до Києва. Остання проплата за газ була у травні 2013 року. Кілька днів назад приходить бумага, що треба платити по 104 гривні кожен місяць. З якого взяли? Плата за розподіл газу до січня входила у тариф, розповідає директор фінансової «Вінницягаз» Сергій Кібер. З початку року за рішенням НКРЕКП її винесли в окремий рахунок. Тобто з січня за спожитий газ користувачі сплачують постачальнику, за його доставку – окремо «Вінницягаз». Суму нараховують на основі фактично спожитого газу у період з 1 жовтня 2018 по 30 вересня 2019. Наприклад, якщо він спожив 1000 метрів кубічних природного газу, множиться на ось цей тариф, який буде з 1 січня гривня 0,7, це буде 1000 гривень 80 копійок. І ділиться на 12. Кібітлевський додає, з грошей за розподіл підприємства «Вінницягаз» ремонтує та замінює мережі, нараховує зарплати та купує пальне. Основні ремонтні роботи, влітку вони проводяться, коли впадає споживання, коли знижуються тиски, у нас не було коштів. Достатньо в той момент. Новим споживачам та тим, які не користуються газом, зробили планові нарахування відповідно до групи споживання, каже прес-секретарка підприємства «Вінницягаз» Лариса Логінова. Кодекс газорозподільних систем визначає 17 груп споживання. По кожній групі споживання, наприклад, чи у вас тільки газова плита, чи у вас є плита і водонагрівач, чи у вас є водонагрівач і ще автономне опалення. Це різні групи споживання. Якщо він не планує споживати газ, він може подати заяву про від'єднання від мережі. Тільки тоді розривається договір на розподіл газу, і це єдина підстава не нараховувати вам плату за доставку. Це законний, якби, на, якщо послухати, рекет. Ти користуєшся – плати, ти не користуєшся – плати. Олена Карбівська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Сьогодні на сайті президента Зеленського з'явилася петиція із проханням навести порядок із платою за транспортування газу для населення. Автор петиції Олександр Танюк за те, аби плату за транспортування газу нараховували за фактично спожиті куби, а не за видумані. Також Танюк просить забрати пеню на прострочку ще не спожитих кубометрів. Петиція зібрала 450 підписів із 25 тисяч необхідних. До кінця збору залишилося 90 днів. Створити Тиврівську ОТГ з адміністративним центром у Тиврові. За таке звернення до Кабміну на позачерговій сесії районної ради проголосували 25 депутатів. За словами її очільника Ярослава Красовського, участь в обговоренні взяли представники 17 громад, які хочуть об'єднатися із Тивровом. Ольга Орел продовжить. Поки до сесійної зали сходяться депутати, перед приміщенням райради збираються люди. Вони теж хочуть потрапити на засідання. Коли з'ясовується, що всіх охочих зала не вмістить, виникає суперечка. На вулиці багато людей. Ярослав Йосифович, ми зараз сесійні зали. Депутати приймають рішення провести сесію у будинку культури. Можливість добровільно об'єднатись в громади люди отримали у лютому 2015-го. Саме тоді Кабміном було прийнято відповідний закон. Сьогодні створити ОТГ вирішили і у Тиврові, каже голова райради Ярослав Красовський. Відповідне звернення, яке підписали 17 голів сільських рад, вирішили направити до Кабінету міністрів. За словами голови Тиврівської селищної ради Сергія Кицишина, ОТГ з адміністративним центром у Тиврові плюс ще 17 навколишніх сіл хотіли створити ще у травні 2015-го, але не змогли через низку причин. Небажання сусідніх громад об'єднуватися. Через перше, те, що не було проведено ніяких консультативних і роз'яснювальних робіт щодо створення об'єднаних територіальних громад. По-друге, не було затвердженого перспективного плану громад. Тому що в 2015 році була думка, існувала думка про 4 громади, про 6 громад. Лише в 2018 році почали говорити про 2 об'єднані територіальні громади – Гнівань та Тиврів. Антон Мотузюк – голова найближчої до Тиврова громади. Визнає, в цьому селі люди 5 років зважували всі за і проти. А довго тому думали, тому що перепони були і в громаді, і погляди свої були, тому що життя вимагає, наша громада більш спроможна була. Василь Голотюк – голова Асоціації органів місцевого самоврядування Тиврівського району і Строєнецький сільський голова. Його громада каже, можливість заявити про своє бажання приєднуватись до Тиврова – отримала лише нещодавно. Одним із умов чинного законодавства ми могли прийняти рішення тільки тоді, коли є спільний кордон з об'єднаною територіальною. Це є вимогою закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Нас, так як ми останнє село в районі, спільний кордон з'явився тільки після того, як прийняли рішення Бушинська сільська рада і Краснянківська сільські ради. Поки в Тиврові вагались та думали, три громади вже відійшли. Ярошівська до Лука-Мелешківської ОТГ, а Гнівенська та Сутиська створили свої власні, каже Ярослав Красовський. Перевага Тиврівської громади, за його словами, тут є необхідна соціальна інфраструктура – школи, лікарні, садочки. В плані соціальної інфраструктури Тиврів має переваги. Наприклад, в галузі освіти в нас є прекрасні навчальні заклади Тиврівського ліцею, є музична школа, є інклюзивно-ресурсний центр. Чи дослухаються до прохань Тиврівської громади, стане відомо вже протягом цього тижня, каже радник голови Вінницької облдержадміністрації з питань децентралізації Олег Левченко. Питання державної політики, яке формує відповідальний орган Кабінет міністрів, от власне він буде вирішувати. А час добровільності поки що залишається в законодавстві, ніхто його не відміняє. На кінцеву конфігурацію адміністративного устрою буде вирішувати Кабінет міністрів. Ольга Орел, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина. Близько 16 тисяч абітурієнтів цьогоріч складатимуть ЗНО на Вінниччині. Про це Суспільному розповів Геннадій Кузьменко, директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Сьогодні розпочалася реєстрація учасників, триватиме вона до 24 березня. Серед запропонованих до складання 11 предметів обов'язковими є українська мова і література, на вибір – історія України або математика. Стартує ЗНО 21 травня із математичних тестів, говорить Кузьменко. У 2020 році не очікується збільшення кількості учасників, але у нас значно зростає кількість тестувань. Бо для студентів закладів вищої освіти і учнів системи профтехосвіти запровадили третій обов'язковий предмет складання державної підсумкової атестації у формі ЗНО. Тому у нас учасників цифра десь буде на рівні 2019 року, а кількість тестувань
у нас суттєво зростає. Вінничанка Софія Яковишенко – єдина дівчина на Вінниччині, що грає на гобої. Розповів Суспільному викладач Вінницького коледжу культури і мистецтв імені Леонтовича Ярослав Фіськов. Додає, на цьому духовому інструменті найважче навчитися грати. Поки техніку гри на гобої, окрім Софії, в училищі опанували лише троє хлопців. В чому складність, Руслана Ткачук розпитувала. Так звучить духовий інструмент гобой. 1989-го його занесли до книги рекордів Гіннеса, бо на ньому найважче навчитися грати. Багато клапанів і тяжке видобування звуку. Тут дві тростини знаходяться і потрібно силою потоку регулювати звук. Софія додає, зовні та звучанням гобой схожий на флейту. На ньому дівчина грає півроку, відколи вступила до музичного коледжу. Вчитель прийшов в музичну школу з концертом учнів своїх з класу. Там і познайомились на концерті. Сподобався дуже інструмент. Навчає Софію Ярослав Фіськов. Каже, дівчина грає понаднормово, більше 6 годин на день. Додає, опанувати цей інструмент непросто. Пояснює, у чому важкість. Дуже тоненькі пелюстрички в неї. 0,40-0,20 мм товщина в неї. От. І щоб їх не можна пережати і не можна не держати. На сьогоднішній день, я не знаю, в школах Вінниччини, де навчається дівчатка, в школах навіть музичних. В коледжі точно немає, де, вже років 15 останніх як не було. Дівчатка по природі своїй, вони мають грудневе дихання, грудне. А тут потрібно, щоб володіти любим таким інструментом, мати грудочервне. У цьому ж коледжі гру на гобої опановує і Євгеній Поліщук. Юнак на 4-му курсі. Каже, допомагає Софії опановувати цей духовий інструмент. Дуже часто займається. Коли не прийду, вона займається, постійно питає, як краще зіграти, як правильно. Ми її постійно підказуємо, щоб максимально вона за ці роки підросла. Поки Софія грає на вживаному інструменті, це, каже, найпростіший. Інструменти за кордону зазвичай привозять. Фінансово допомагали батьки. Дороговартісний інструмент. Додає, мріє заробити гроші і купити гобой, на якому грають професіонали. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. До Вінниці на всеукраїнський майстер-курс із тхеквондо з'їхалося майже 100 спортсменів з усієї України. Тривали навчання 3 дні. Атака, контратака, захист та пересування рингом. Цих прийомів учасників останнього дня зустрічі навчав представник Всесвітнього центру з тхеквондо Джолі. Юлія Бараболя розповість більше. 16-річна Анна Русавська займається тхеквондо понад 5 років. Каже, корейські тактики ведення бою їй до вподоби. Я була дуже рада, що прийшов цей тренер. І мені дуже сподобалось тренування, тому що воно було не те, щоб складним, але воно було таким динамічним. Воно не важке, але дуже мене стимулює працювати далі. Пересування, атака, контратака і захист – це базові прийоми, які учасникам майстер-класу продемонстрував представник Всесвітнього центру з тхеквондо Джо Лі. Він також тренер національних збірних різних країн. У Вінниці, каже, вперше, втім не востаннє. Я допомагаю спортсменам, тому що я бажаю їм гарного професійного майбутнього, майбутнього в спорті. За словами старшого тренера національної збірної Олега Нама, такі майстер-класи – це своєрідний обмін знаннями між тренерами та спортсменами. Цілі завдання цих майстер-класів – підвищення професійних якостей спортсменів і тренерів, де ми охоплюємо різні методики, де спортсмени і тренера обмінюються досвідом. Майстер-клас тривав 2 години. Він, додає Олег Нам, перший у 2020-му і шостий в історії всеукраїнського курсу з тхеквондо. По його завершенні відбулася атестація суддів і дан-тести. Юлія Бараболя, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця. На сьогодні це вся інформація. Побачимося з вами завтра у цій же порі.